В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський чемпіонат зі спортивної ходьби. На різні дистанції та в різних вікових категоріях змагалися спортсмени на звання переможців як в особистому, так і в командному заліку, які представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Протягом 2 вихідних днів Івано-Франківськ знову перетворився на спортивну столицю. Був період, що такі всеукраїнські чемпіонати зі спортивної ходьби відбувалися вже в інших містах України. У нас ця ходьба тут започатковувалася, і це вже як і візитна картка нашої Івано-Франківської області і міста Івано-Франківська, ну як родзинка. Тому приємно, що його повернули назад на Івано-Франківщину, бо в тому році, якщо мені пам'ять не зраджує, він проходив в Луцьку. Тим більше погода сприяє, це популяризація здорового способу життя. Чемпіонат зі спортивної ходьби відбувається за підтримки Міністерства молоді і спорту України та Федерації легкої атлетики. Ці змагання є відбірковими в збірну команду України. В цьому році буде відбуватися 2 важливих змагання – Кубок Європи і спортивної ходьби і Чемпіонат світу комплексний, де серед іншого буде і спортивна ходьба. Практично майже всі найсильніші спортсмени-ходаки України беруть участь. Це буде справжнє свято легкої атлетики. Класичні дистанції спортивної ходьби – 20 кілометрів і також є дистанція 35 кілометрів. Це така спеціальна дистанція, яка проводиться саме на національних чемпіонатах. Вже в травні переможці всеукраїнського чемпіонату зі спортивної ходьби представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи в Латвії.